Росіяни поцілили ракетою власний траулер у Балтійському морі. Напередодні стало відомо, що на дно пішов траулер «Капітан Лобанов». Загинуло 3 членів екіпажу цього риболовецького судна. Невдовзі надійшла інформація про те, що сталося це після того, як у нього влучила ракета ВМФ Росії, яку випустили під час ученій. Це не жарт. Давайте розбиратися у деталях. Про таку ситуацію РосЗМІ повідомив родич члена екіпажу. Він зазначив, що 19 березня унаслідок влучання ракети у капітана Лобанова загинули 3 членів екіпажу, а ще 4 зазнали поранень. Він стверджує, що ракету випустили під час навчань Балтійського флоту. На відео, яке виклали у мережу, яке ми з вами щойно переглядали, можна побачити, як горить та димить судно. Можна також помітити, що воно зазнало суттєвих уражень. Влада Калінінградської області запевняла, що на борту траулера буцімто спалахнула пожежа через внештатну ситуацію, так вони це називають, і кажуть, що внаслідок інциденту нібито загинула 1 людина. Коли забирали тих, хто вижив, усі прекрасно знали, що загинули 3 людини, і всі прекрасно знали, що вдарила ракета, але вони вирішили написати, що сталося так зване загоряння. Цікаво, яке це загоряння, якщо капітанської рубки повністю немає, її просто знесло, говорить джерело російських медіа. Як зазначає співрозмовник видання «Дождь», постраждалі перебувають в госпіталі у місті Піонерськ. Один із них зараз у важкому стані. Джерело медіа зауважує, що поранених у госпіталі нібито допитали співробітники ФСБ. Вони попрохали членів екіпажу не розповідати про інцидент. Звертаємо також увагу, що раніше російські ЗМІ, посилаючись на відкриті дані автоматизованої системи AIS, з'ясували, що судно «Капітан Лобанов» міг потрапити у зону проведення навчань Балтійського флоту ВМС Росії. Але бачимо, що для росіян ці жертви нічого не означають. Попросили не розказувати нікому об этом інциденті. Отак вони це називають. І від ворогів наших робимо ще один геополітичний стрибок і говоримо зараз про західну країну. Великі вибори, гігантські черги і повна заборона ввезення українського зерна. Про акції протестів у Польщі говоримо далі разом із вами. Вони все набирають масштабів і не лише на українських кордонах. Польща планує з 1 квітня заборонити транзит українського збіжжя. Нагадаю, у цій країні досі діє ембарго на наше зерно. Це означає, що до тамтешніх підприємців воно не потрапляє, лише їде до третіх країн. Тим не менше, черговий раунд перемовин між урядом Польщі і протестуючими фермами завершиться підписанням домовленостей щодо виділення субсидій виробникам зерна та тимчасового закриття кордону з Україною для транзиту окремих видів сільськогосподарської продукції. Заклики з такою вимогою вже підписали представники протестуючих фермерів, а також міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський і державний секретар цього міністерства Міхал Колодзейчак. Угода передбачає збереження чинного ембарго на сільськогосподарську продукцію з України, яке діє з середини вересня минулого року. Це стосується, зокрема, пшениці, кукурудзи, пшеничного борошна, ріпаку та соняшнику. Крім того, міністр сільського господарства має звернутися до уряду Польщі з проханням призупинити з 1 квітня транзит вказаної продукції через територію країни. Це рішення суттєво ускладнить експорт української продукції за кордон, але не зніме проблем з фермерів, як би вони на це не сподівалися.